Президент Сполучених Штатів Джо Байден і президент Китаю Сі Цзіньпін можуть зустрітися вже цього місяця. Команди лідерів досягли принципової домовленості про організацію зустрічі на саміті АТЕК у Сан-Франциско. У Білому домі зазначили, що обидва президенти прагнуть провести конструктивну розмову. І саме ця особиста зустріч може стати наступним етапом у процесі нормалізації відносин між країнами. Адже для Китаю та Штатів важливо, щоб суперництво не виходило з-під контролю і не скочувалося у неконтрольовану ескалацію. Якою може бути ця зустріч? Говоримо далі. Юрій Олійник з нами на зв'язку. Це експерт Центру Української студії стратегічних досліджень. Вітання вам, доброї ночі, пане Юрію. Слава Україні! Героям слава. Отже, основні меседжі, які хочуть під час зустрічі донести один одному Сі Цзіньпін та Джо Байден, як ви думаєте? Ну, мені здається, не випадково, що вона, ця зустріч, яка анонсувалася ще півтора місяці тому, її зараз вже хочуть, до речі, довести. І, в принципі, лідерам Китаю та США є про що поговорити, тому що для Байдена важливо не перегнути з тим конфліктом з Китаєм, оскільки і економіка, політика зараз США, які перебувають у кризі через внутрішні події, через незрозумілу історію з тим, які будуть президентські вибори наступного року, вони потребують певної... цьому конфлікті, який неминуче продовжується, буде продовжуватись між Китаєм і США, певної передбачуваності і певних антрактів, так мовити. Для Пекіну теж це важливо, тому що є проблеми з падінням економіки, є неготовність поки що, і вони усвідомлюють неготовність армії зараз, саме цей рік, там наступний рік, брати участь в бойових діях, там чи проти Тайваню, чи інших союзників США. І тому саме на форумі АТЕК, який, нагадаю, Азіатсько-Тихоокеанське економічне співробітництво представляє, тобто це і всі обидві держави, по суті, двох боків Океану Тихого, тобто це від Китаю і США, так би мовити, втілення давньої ідеї Сіно-Америки, або Хімерики, тобто між Чайна, Сіна і Америка, тобто як новий центр впливу на зміну північно-атлантичному, економічний передусім, звичайно. Бачимо, що Пекін готується не тільки в тому сенсі, що говориться про зустріч, вже до тої зустрічі він налагоджує, проводить постійні наради, інструкції своїми васалами. Ми бачимо, що останній місяць дуже посилено щось, російські лідери літають до Пекіна, там Путін був на безпековому форумі, де зустрічався два тижні тому з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. 30 жовтня це Шойгу літав до Пекіну, знову ж таки на зустріч, там в Астані, не в Астані, Бішкеку, столиці Киргизстану, зустрічався вже Мішустін з Ван І, голови урядів Китаю і Росії. Тобто якась іде інструкція, Китай посилено говорить з елітами російськими, з різними представниками влади. Китай зараз з Іраном, з Північною Кореєю якось так само намагається прозондувати і проінструктувати, так би мовити, щоб вийти, можливо, з якоюсь такою єдиним пулом, єдиною вже стратегією найближчі роки до цієї зустрічі з Байденом. Ну, тобто, мені здається, і ми недооцінюємо, насправді від цього саміту залежатиме багато більше, ніж багатьох інших самітів, що відбуваються, особиста зустріч, якщо відбудеться вона Байдена і Сі Цзіньпіна. Вона може сильно вплинути і на позиції Росії, і на позицію США щодо меншою мірою, але також щодо підтримки України, тому що питання Китаю, мені здається, знову продовжують говорити, що давайте все-таки перехід до зберегти лице Росії, його васала, перейти до мирного якогось там шляху, мирних переговорів. Мені здається, це активно буде обговорюватись саме і на цьому саміті, і ми побачимо вже скоро ці результати.
Пане Юрію, було дуже багато прецедентів, коли представники і Держдепу зустрічалися з відповідного рівня чиновниками Китаю. І завжди от звучала ця теза, яку ви знову повторили, про те, що від подібних зустрічей може залежати подальша позиція Російської Федерації у агресії, не спровокованій проти України. Чи, на вашу думку, чи не перебільшені завжди ці сподівання, що Китай може якимось чином впливати на Путіна? Мені здається, ви трошки поправлю вас, тому що не на позицію Росії, а на можливості Росії. Тому що її насправді економіка дуже вже сильно залежить від поставок до Китаю, звідти допомоги Китаю, яка не прямо зараз йде, більше її там Іран, Кендер зараз допомагають, але ми розуміємо, що якби не було дозволу Китаю це робити, то ні Кім Чен Ін, ні іранські лідери так би активно не впрягалися в цю справу. Тому тут це слід зважати. Слід з Китаєм це договорити. Не тільки США мають говорити, але й Київ має говорити, в принципі. Будуть це спроби робити добре на Згудівському форумі, інших речах, інших майданчиках, але треба це продовжувати робити. Звичайно, не слід переоцінювати, тому що Росія все-таки має певну долю самостійності, велику зберігає самостійності, і навіть якщо в неї будуть обмежені якісь там допомога з боку Китаю та його союзників, вона буде зсередини, вона може, і Росія досить таки потужна, ще кілька років проводити війну, велику мобілізацію робити, в них там заводи власні танкові, працюють три зміни, ми знаємо, ракети виготовляють, тому це все їй буде важче, більше внутрішніх потрясінь, які вже зараз відбуваються в ній, але Росія продовжуватиме, звичайно. Але на позиції, на можливості розуміння, скільки вона це може тривати, це буде дуже вдарятись. Тому не варто і переоцінювати, але і недооцінювати позицію Китаю. Стосовно, власне, Сполучених Штатів Америки і Джо Байдена, як його тиск, наприклад, може вплинути, його позиція може вплинути на те, щоб переконати Сі Цзіньпіна якимось чином не підтримувати Росію, або все ж таки обрати бік України, якщо ще цього не відбулося. Пане Юрію, я перепрошую, у нас буквально хвилинка до новин. Так. Власне кажучи, побачимо, як це відбудеться, але мені здається, там буде більше глибше. Україна буде розглядатися в контексті загального розподілу сфер впливу на найближчі часи. І буде розглядатися в аспекті миротворчих зусиль і паралельно з тим примушення певного Росії до миру. Я думаю, США ж самі до кінця, ми розуміємо, хочуть не саме не поразки розпаду Росії, а і певного повернення в рамки. Я думаю, саме про це будуть говорити з ними. Поки що не варто оперувати таким терміном, на жаль, як підтримка в Україні, але там швидше інтереси конкретно Китаю і що йому можуть за це запропонувати. Дякуємо. Дякуємо вам за ваш час. Юрій Олійник, експерт Центру Української студії стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.